Шановні вчителі, діти, гості, ми раді вітати вас у цій світлій залі. Сьогодні учні 3-го Б-класу підготували формовий захід з Україною «Серці живу». А повідомили нашу розмову про рідний край, де ви народились, зростаєте. Про нашу славну Україну, про її минуле і майбутнє. Адже ми – патріоти нашої прекрасної батьківщини. Нашу подорож здійснимо за допомогою усного журналу. І перша його сторінка називається «З глибини віків». Буває часом сліпне від краси, спинюсь, не тямлю, що мене за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незабливо. Усе як є, дорога, ямари, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, ще хоч спинись і з Богом говори. Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мама і тато, це твої найщирніші друзі і бджола у весняній музі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі, малі, та найкраще завжди – батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу своє має. Та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі, милі, на розпіві пташині, та завжди наймілішими з них будуть з рідної батьківщини. І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна.